перший погляд, це роздруковані чорно-білі світлини. Однак насправді малюнки ручної роботи звичайним графічним олівцем. Їх авторка Олена Іващук. Родом дівчина із невеличкого металургійного містечка Єнакієве, що на Донеччині. Уже 4 роки проживає в Ужгороді. Зараз їй 22. Вважає, що хист до творчості перейняла від дідуся. Та обычно художники там с детства, чуть ли не с пеленок начинают рисовать. У меня, как говорят, талант проснулся очень-очень поздно, в последних классах школы. Вот, я как-то так пробовала, начинала, перерисовывала понемногу, и у меня начало получаться. И я в 11 классе решила поступать в художественную академию. Це було спільне родинне рішення. Серед безлічі варіантів обрали саме Закарпатську академію мистецтв. І попри те, що Олена – художник-аматор, їй одразу вдалося вступити на бюджет. Новинка для мене була живопись, так як я раніше красками не рисувала, не розуміла, не вміла. Вот, а з годами, вот уже 4-й курс, как бы обучили, научили, вот, и стараюсь как-то уже по-своему рисовать. Говорят, что выработался у меня как бы свой стиль, то есть больше фотопортретный идет, как и в живописи стараюсь, так и в рисунке. Папір і олівець – ось все необхідне для того, щоб почати творити. Найчастіше натхнення до художниці приходить після відвідання виставок та спілкування з однодумцями. Карандашом, як по мені, більш точно я можу передати характер чоловіка, правильно розподілити пропорції. Вот. В живописі як-то намного мені складніше, я можу десь ошибитися. Якщо рисую карандашом, как бы 2 цвета, там черный и белый. Все, а в живописи там настолько много разных цветов, оттенков и красок. Вот это нужно знать, понимать и чувствовать. Олена каже, важко передати на малюнку характер людини, якщо ти з нею особисто не знайомий. У своїх роботах велику увагу приділяє очам, адже саме вони є дзеркалом душі. Я могу рисовать в течение 2-3 дней, но это не значит, что я там с утра села и там до вечера рисую. Я могу себе выделить там 3-4 часа спокойно, я могу рисовать, сидеть. Могу 6 часов как засесть, так и сидеть рисовать, как вот душа пожелает. Фотопортрети – не єдине хобі Олени Іващук. Займається також художнім розписом стін. Розфарбовувала кеди та джинси. Спочатку тільки свої, а потім вже й подруг. Однією з улюблених робіт є великий 3D-малюнок на гаражних воротах приятеля з Донеччини. Зараз новим захопленням дівчини стала аерографія. Це повітряний розпил фарби на полотно. У майбутньому художниця хоче опанувати якнайбільше цікавих технік у мистецтві і різносторонньо розвиватися.